Чечетова утеплили. Диригентові парламентських кнопкодавів приміряли светр з написом «Голосуємо особисто». Михайлу Чечетову накинули на плечі уніформу фракції «Удар», коли регіонал підійшов до трибуни поспілкуватися з депутатами меншості. Напис «Голосуємо особисто» на спині головного кнопкодава викликав у сесійній залі сміх і зірвав аплодисменти обранців. Чечетов від подарунку спочатку не відмовився, але згодом кинув його на підлогу. Чому заступник голови фракції партії регіонів журналістам не пояснив, як і не відповів на питання, чи готовий особисто відмовитися від диригування ухваленням рішень у сесійній залі. Як відомо, саме рука Чечетова керувала голосуванням більшості партій регіонів у Раді минулого скликання. Зранку, поглузувавши з Михайла Чечетова, депутати знову увесь день пробайдикували. Більшість та опозиція вкотре не змогли домовитись про персональне голосування в Верховній Раді. Перемовини лідерів фракцій продовжаться завтра, і за прогнозами регіоналів, парламент зможе запрацювати не раніше наступного пленарного тижня з 19 лютого. Меншість блокує трибуну з вівторка, вимагаючи особистого голосування депутатів за допомогою сенсорної кнопки. У партії регіонів натомість до системи Рада 3 вигадали нову претензію. Мовляв, розробили її за часів спікерства Арсенія Яценюка, незаконно розтринькавши гроші держбюджету. Заяву на опозиціонера Генпрокуратуру вже готує регіонал Владислав Лук'янов. 8 мільйонів гривень не були предусмотрені в сметі розходів Верховного Совету. Із них частина средств була направлена на змінення системи Рада, яка не узаконена і зроблена в нарушення діючого законодавства. Частина средств потрачена на создання розкошних условий в кабінетах. Це стандартний варіант, як працює партія регіонів. Є тільки одна проблема. Я от думаю, Качанівська виправна колонія, вона жіноча. Але я думаю, що для мене зроблять виключення.